посмішку. Це посмішка? Це посмішка. А чому вона буде зелена? А ти вмигнись, вона буде не зелена. Ти давай посмішку мені. У кабінеті психолога планові групові заняття із шестирічними вихованцями, які наступного року підуть до школи. Серед вправ – руханки, відгадування загадок та театр ляльок. І в нас що це? Позавчора кукольний театр. А зараз кожен клас розповість опис свого героя. Шестирічний Олександр Майстренко обрав для себе роль демона. Прикольно з рожками і такими від гігантськими руками. Ще була бабуся, крокодил, добрий мак, дві принцеси, які люблять ухазувати за животними. Я ні з ким. Мій єдиний друг із них був крокодил. Ха-ха-ха! Я захвачу весь мир! Отак. Наступний етап – впроваджений вимогами нової школи розвиток дрібної моторики за допомогою конструктора «Лего». Одним із напрямів роботи дошкільного закладу є робота з конструктором «Лего». Тобто була розроблена теж власна програма нашого дошкільного закладу, вона має назву «Граємо з Лего». Тобто, чому вона була розроблена? Тому що конструювання тісно пов'язане з чуттєвим інтелектом дитини. Тобто, під час дій з конструктором розвивається чуттєвий інтелект, вдосконалюється гострота зору, точність кольоросприйняття дитини, розвивається дрібна моторика дитини. Одразу після занять психолог Наталя Урус змінює костюм та готує спортивну залу для обов'язкової роботи разом із батьками. Програма цих занять розроблена відповідно до сучасних вимог співпраці дітей, батьків, психолога та вихователів з фізичної культури і музики. Який постійно навчається, сприймає нову інформацію і доносить її до оточуючих, до вихователів, до батьків. Тобто психолог – це людина, яка постійно в русі, постійно знає новітні технології, весела, активна. Психолога повинні знати батьки, повинні знати вихователів. Взагалі подобається все, і фізичні навантаження, і також малювання. Малювання на дзеркалі – це така новий спосіб відображення своїх почуттів. Діти і себе можуть побачити, і ми себе бачимо, і ми з ними працюємо. Це дуже цікаво, і я вважаю, дуже доречно з дітьми саме цього віку. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.